27 по 29 серпня у Чернігові не буде гарячої води. Якщо ви вже прокинулися і хотіли вмитися, то ви це, впевно, вже відчули. І сьогодні в нашій студії є Руслан Гончаренко, це представник Чернігівської ТЕЦ. Власне, він буде пояснювати, чому не буде гарячої води. Роман Гончаренко має вищу освіту. Працює у сфері забезпечення теплопостачання та гарячого водопостачання споживачів у комунальному енергогенеруючому підприємстві «Чернігівська теплоелектроцентраль», заступником начальника цеху теплових мереж. Стаж роботи на підприємстві – 17 років. Доброго ранку. О 23-й годині вчорашнього дня було поставлена теплова мережа на розхолодження. Тобто зранку ще була тепленька вода, щоб споживачі наші могли умитися, почистити зуби, прийняти душ ранковий. З 10-ї години буде відключення повністю гарячого водопостачання. Тобто взагалі в крані не буде гарячої води? Вода буде текти холодна, так як системи гарячого водопостачання залишаються під тиском, заповнюються холодною водою в житлових будинках для того, щоб різні наші споживачі не влізли в систему гарячого водопостачання для ремонту рушникосушарок. Потім, якщо не буде там води, зроблять ремонти, не закриють крани, ми подамо воду і можемо залити якісь квартири. Для цього не відключається. А я правильно розумію, що якщо ви не вмикаєте, то люди будуть платити за лічильником за гарячу, по факту за гарячу, за холодну воду? На даний момент… За два дні. За два дні, значить, цей період, у кого лічильники повинні вимкнути крани перед лічильниками для того, щоб не відчувати цих незручностей. Плюс за ці два дні в тарифі передбачено не 365 днів гарячого водопостачання в рік, а 350, тобто 15 днів нам дається на ремонтні роботи згідно тарифу. Хочу нагадати, що, власне, ви, наші глядачі, можете теж ставити запитання. Є телефон 67-87-33, код міста 0462. Телефонуйте або ж пишіть під трансляцією у Фейсбуці. Ми обов'язково зможемо вже в прямому ефірі поставити ці запитання представнику ТЕЦ. А зараз запитання буде від нас. Це ж профілактика, правильно, яка щороку проходить. Що буде відбуватися в цей час взагалі в мережах? Що таке гідравлічні випробування? Це комплекс робіт для перевірки під високим тиском на міцність і щільність трубопроводів, запірної арматури, компенсаторів після виконання ремонтних робіт до початку опалювального сезону. Вони є обов'язковими згідно нормативних документів та правил технічної експлуатації електричних станцій та теплових мереж. Для того, щоб надійно прийти, підготуватися і пройти опалювальний сезон, повинно виконувати такі роботи. Гідравлічні випробування магістральних мереж виконуються в два етапи. Перший етап виконується після закінчення опалювального сезону в квітні-травні місяці. Це коли це теж профілактика двотижнева? Ні, це так же саме. На два дні вивішуються всі об'яви, що ми будемо виконувати гідравлічні випробування. Після закінчення опалювального сезону ми виконуємо гідравлічні випробування для того, щоб виявити ненадійні пошкоджені ділянки теплових мереж, для того, щоб їх за літній період відремонтувати. І після літнього ремонту другий етап, який сьогодні буде відбуватися, проводити гідравлічні випробування вже кінцево, щоб удостоверитися, що наші теплові мережі надійні, підготовлені до опалювального сезону. Ну, я ж правильно розумію, якщо простою мовою, то ви даєте тиск і дивитесь, де лучно. Так, правильно. Чи після ремонтних робіт, які ви провели там ще навесні, точніше, чи багато поривів ви там виявляєте вже от під час другого етапу? Ну, є якась там статистика умовна? Статистики такої умовної особи немає. Ну, декілька поривів в будь-якому випадку виявиться. І за цього, допустим... Чого? Чому в будь-якому випадку? Тому що теплові мережі експлуатуються з 60-х років минулого століття. Вже їм більше 50 років.
Ми по можливості ведемо капітальні ремонти, всі ремонти, ну, все рівно відбуваються дані пориви. Для того вони і робляться гідравлічні випробування, щоб воно зараз порвало і виявити ці пориви. І в опалювальний сезон не було відключень споживачів від теплопостачання. Тобто я правильно розумію, це ж буде у батареї все закачуватися, чи це тільки труби міські? Значить, дивіться, є... В батареї в житлових будинках нічого не буде зараз закачуватися. Зараз виконуються гідравлічні випробування магістральної теплової мережі. Основною, так. Магістральна теплова мережа – це від Чернігівської ТЕЦ до теплопунктів наших. Значить, а протяжність яка? Протяжність 39 кілометрів. Від ТЕЦ до всіх 62 наших теплопунктів, піднімається тиск до 16 кілограм сили на сантиметр квадратний і впродовж 10 хвилин, якщо трубопровід витримав тиск, гідравлічне випробування проходить. Якщо відбуваються якісь падіння тиску, то аварійні бригади у нас розставлені по точках міста, відразу обходять теплові мережі, виявляють, де є пориви, де протікання води, а також хочу зауважити, що споживачі, якщо вдруг щось побачили, такі течі води, то відразу звертайтесь до нас, 678-220 аварійна диспетчерська служба, щоб уникнути і як можна швидше виконати ці ремонтні роботи. От в мене завжди було запитання, вони ж знаходяться труби там, наскільки вони під... Під землею. Тут... Землею, так. Значить, як ви виявляєте, як ви знаходите, що саме у цій точці воно порвалося десь? Значить, там? Наші теплові мережі проходять, є три види прокладки теплових мереж. Безканальна, канальна непрохідна і канальна прохідна. У нас 90% теплових мереж знаходиться в безканальній непрохідній. Тобто вони лежать в латках. Через... деякі проміжутки теплової мережі є теплові камери. І зразу наші працівники проходять теплові камери і дивляться, з якої сторони прибуває вода. Ми определяємо, так от, допустимо, ТК-23, ТК-24. Між ними є порив, бо витікає в одну сторону вода і в другу сторону вода. На дану ділянку закривається запірна арматура і локалізується порив теплової мережі. А ти думала, що воно там десь з землі тече? Там, ну, я й думала, як можна виявити, якщо нічого не видно? От я пригадую випадок, і я вам задавав це питання. У Києві десь там просто від таких же перевірок прорвало на машини, там попадало на все. У нас таке можна? Можливо, чисто теоретично? В Києві теплові мережі майже всі безканальна прокладка. Тобто вони лежать засипані піском і асфальтом покриті. Наші теплові мережі знаходяться в канальній прокладці, вони накриті плитами перекриття. Тобто струя води, коли буде відбуватися порив, буде бити в плиту перекриття. Плита перекриття як мінімум 10 см, вона не розіб'є її. Тобто таке у нас майже неможливо. У нас є там тільки декілька ділянок, де безканальна прокладка. Ці ділянки ми в минулому, позаминулому році виконали капітальні ремонти. Власне, про ремонти хочеться поговорити. Скільки ще вам треба замінити чи відремонтувати мереж? Метрів, кілометрів, взагалі, якими цифрами оперують зараз? Кілометрів... Уже на даний момент підходить до кінця ремонтний період, так як через місяць, півтора місяця буде опалювальний сезон. Скільки вдалося тоді? Скільки вдалося? Ну, на даний момент я вам статистику не скажу, не підбивали. Я можу сказати, що з 70 поривів на даний момент 58 вже ліквідовано. Це пориви на розподільчих мережах. Розподільчі мережі – це мережі, які від теплопункту до самих житлових будинків, адміністративних будинків проходять. Тобто вже залишилось
нам. А де найбільше, в якому районі, можливо? Ти вже, я просто розкажу, Аліна чекає, що ви назвете, ну, принаймні, її будинок, от точно. Ні, навпаки, аби не наш район. Немає, так, неможливо так назвати. Сьогодні буде виконуватись гідравлічні випробування. Після виконування гідравлічних випробувань пройдуть наші працівники обхід теплових мереж, виявлять конкретну статистику. Але вже там, так, я не знаю, з досвіду немає, так? Тобто, ні, де більше поривають? Написано у вас на офіційній сторінці, що якщо раніше це пройде, то раніше вимкнуть воду. Тобто, не по 29-те включно буде вимкнено. Якщо все добре пройде сьогодні, то завтра ми подамо відновлено гаряче водопостачання. Наші працівники будуть найкоротший термін старатись виконати дані роботи. А два дні взагалі вистачає на таку? Чи може затягнутися трохи? Ну, чисто теоретично, ну, можна? Чисто теоретично може затягнутися, тільки гідравлічні випробування два дні вистачає повністю. Для ліквідації пориву може не вистачити, залишиться не пів міста без гарячого водопостачання, на даний момент майже ціле місто, а якась ділянка, де декілька будинків. Якщо не виконати дані гідравлічні випробування, то в опалювальний сезон, якщо відбудеться порив на розподільчій мережі, то це відключається від опалення декілька житлових будинків, а на магістральній тепловій мережі, то може півміста. Ці роботи обов'язкові для надійного і безперебійного проходження опалювального сезону. І наостанок, я правильно розумію, що вся ця інформація не стосується людей, у котрих індивідуальне опалення? Так. Все, вони можуть спати і митися нормально. Так, і наостанок, все ж таки, давайте ще раз нагадаємо людям телефон, з яким можна телефонувати, власне, так, і звертатися із запитаннями до вас. Аварійно-диспетчерська служба 678-220. Круглосутки знаходиться там наш диспетчер теплових мереж, можна туди звертатися і переадресують далі на інших фахівців, якщо є додаткові питання. Дякуємо вам за інформацію, дякуємо за те, що прийшли сьогодні, розказали все, що буде відбуватися в період з 27 по 29 число у нашому місті.